Привіт, хлопчаки та дівчатка! Вітаємо вас на нашому чудесному каналі. І ми дуже раді, що ви приєдналися до нас. Велекс, ми раді? Да. Так, сьогодні ви дізнаєтеся багато нового та цікавого, а саме про наших традиційних тварин. Про кого ми сьогодні розповімо, Фелікс? Про овчарку і кошку. Добре, а якщо це буде вівчарка, яка саме? А ну згадай, будь ласка. Ну, давай почнімо краще з кицьки. Це сомалійська кицька, так? Да. А ну розповіси нам, яка вона є. У неї длинний хвост і у неї шерсть сіра, у неї на ногах полоски. Так. И на груди, и на хвосте, и еще с глаз идут на лоб полоски. Так, ну дуже таке цікаве розбарвлення цієї кицьки. Ну, звичайно, нашим друзям буде, мабуть, цікаво, якого ж вона характером. Вона добра, лагідна, а ще яка вона може бути? Вона може бути доброю. Так, допитливою. Мабуть, ще. Ну, вона може цікавитися різними речами. Так. Да. Так, дуже-дуже добре. Давайте зараз з вами подивимося сюжет і дізнаємося про неї набагато-багато більше, про нашу сомалійську кішку. Сомалійська кішка від природи володіє хорошим вихованням, спокоєм і врівноваженим характером. Від неї ви навряд чи почуєте наполегливі няв, і не тільки тому, що вона делікатна й ненав'язлива. Ці благородні істоти замість звичного нам няв мурличать, тобто буквально говорять мур. Якщо прислухатися, то звучить неймовірно і дуже мило. Сомалійська кішка добре ладнає з дітьми, якщо, звичайно, вони не тискають її без втоми. Володіючи тактом, ця красуня і до себе чекає ввічливого ставлення. Легко прив'язуючись до господарів, любить грати з ними, проявляючи свій життєрадісний характер. Однак, коли ви зайняті, вона не стане наполегливо вимагати до себе уваги. Так, сомалійська кішка дуже таке миле і чудове створіння. І гадаємо, що вам воно дуже-дуже сподобалося. До речі, тобі сподобалося, Фелікс? Так. Так, вона дуже така пухнаста, маленька, коли виросте, то вже не дуже маленька, але така от допитлива, грайлива і жвава кицька. Ну, давай про сомалійську кішку вже не будемо говорити. Так. У нас є про що поспілкуватися, а саме про птахів. До речі, Фелікс, яких птахів ти знаєш? Воробей, так, так. Орел, так. Еще. А знаєш таку пташку, як колібрі? Да. І, мабуть, всі ми знаємо, що вона маленька. Так, що вона маленька і дуже-дуже цікава. Давайте зараз. І ще є дятел. Так, є ще дятел, є ще голуби, ну жаворонки, ну багато різновідностей так, птахів. Ну, давайте, якщо ми вже заговорили про колібрі, що вона найменша пташка, давайте зараз подивимося цікаві факти і дізнаємося про неї не тільки те, що вона маленька, а у неї ще є багато-багато секретів. Дивимося цікаві факти. Привіт, друзі! Виявляється, наймініатюрніші пташки у світі – колібрі. Як живуть ці крохи, дізнайтеся далі. Планета носить близько 300 видів найрізноманітніших колібрі. Вони відрізняються всім, починаючи від ваги, що вимірюється в грамах, закінчуючи забарвленим і різними іменами. Колібрі-бджілка – найкрихітніша представниця цієї пташки. Майже невагома, всього 2 грами масою при рості в 7 сантиметрів. А ось найбільша пташка з цієї зграї – велетенська колібрі. Вага дорослої особини – аж 20 грамів. Колібрі мають ще одну назву – хамелеон.
Ця пташка постійно різного кольору, залежно від того, в який час доби її споглядати і з якого боку. Раціон харчування цих милих крихіток зовсім не відповідає їх фігурі. Їдять вони нечувано багато. Враховуючи те, що звичайнісінька колібрі досягає всього масою близько 2,5 грама, то з'їдає вона в 2, а то й в 3 рази більше. Серед усіх пернатих колібрі єдиний, хто може літати буквально до гори ногами. Це пов'язано з особливостями будови їхніх крил. Дивитися на ці крихітні створіння – одне задоволення, але зловити їх поглядом на гілці дуже важко. Колібрі постійно в русі. Так, дійсно, колібрі – це не тільки маленька пташечка, найменша пташечка, вона ще й постійно знаходиться в русі. Її просто неможливо застати, щоб вона сиділа або просто десь відпочивала. Ну, як тобі сподобалася ця маленька пташечка? Да. Пташечка-бджілка, її так ще називають іноді. Ну, Феликсе, мабуть, нам потрібно вже прощатися. Ми дізналися про колібрі, так? Да. А про що ще ми дізналися? Ура! Про кицьку, сомалійську. Да. І гадаємо, що вам дуже-дуже сподобалося. Да, ну, все, в нас вже немає часу щось вам розповідати. Все наступне ми вам розкажемо вже наступної передачі. А сьогодні вам залишається подивитися дуже цікавий мультфільм. До побачення, друзі. Прощаємось? Да. Пока.